Оля, Луза, Кий! Ось такий девіз 8-го раунду шоу «Діти проти зірок», у якому зустрічаються видатні більярдисти. Від команди «Зірок» це буде Вікторія Болітко! Yeah! Від команди «Дітей» Никита Шляпніков! Никита, Вікторія, Вікторія, Никита. Привіт. Попри те, що між вами 30 років різниці, виглядаєте ви обоє прекрасно і на рівні. Никита, я вас коли представляв, я сказав, що ви володар першого юнацького розряду з більярдного спорту. Перший юнацький розряд, щоб його здобути, це в кого треба партію виграти? Багато в кого. Багато в кого. І ви виграли багато в кого? Багато де грав. Ви знаєте, я теж багато де грав. І в третьому гуртожитку Тернопільської академії. І тут грали. І тут я грав, і в Львові я грав. Привіт. І во Львові я грав. Серйозно? І в Львові вигравали? Да. Кого ти мені привів? Ти сказав просто поіграйте в шарики. Почти третє місце. Ти можеш не розказувати наші приватні бесіди? Торвличку було. Никита. Так, я сразу предупреждаю, что я просто хобби, у меня хобби такое было. Я перепрошую, не переплутуй слово хоббіт и слово хобби. А то, что у тебя был хоббіт, это очевидно. Вікторія, я до вас звернуся. От я вас оголошую як дівчину, яка 8 годин поспіль може грати на 12-сантиметрових підборах. Я так розумію, що, мабуть, був якийсь прецедент, і вам довелось на 12-сантиметрових підборах грати 8 годин поспіль. Я навіть не знаю, як я могла в то время, в студентські роки, я грала і любила цю гру, і ходити на 12-сантиметрових каблучках 8 часов вокруг цього стола, і при этом не заметить, що я устала. Тобто це такий був азарт, що ти просто не замечаєш ні время, ні своїх ног. Вам легче с каблуками? Он меня просек, да, я немножечко выше, поэтому мне немножечко легче играть. Скажите, будь ласка, Никита, а да. Вы вмеете робити якісь трюки на да. столе? Да. Я буду позиваться на вас. Ну, значит, мои трюки, они немножко не касаются игры в бильярд. Про какие самые трюки вы говорите? Об этом позже. Пьем, я вам передам. Пьем, будь ласочка, готуйтесь до двобою. Дорогі більярдисти, приступайте до справи. Віка, привіт. Я попробую тебе виграти. Посмотрим, як ти граєш. Удачі. Никита Шляпніков. 9 років. Грає у більярд 3 роки. Переможець чемпіонатів Києва з пулу. Никита, я знаю, що ти крутой. Я желаю тебе удачі. А я постараюсь сделать все, чтобы тебя победить. Но если я проиграю, я проиграю с удовольствием. Вікторія Болітко, актриса «Дизель-шоу». Відточує майстерність, граючи з учасниками «Дизель-шоу». Вікторія Болітко і Никита Шляпніков. Отже, перш ніж ви приступите до справи, і я поясню, як ця справа буде виглядати, я хотів запитатися, Вікторія, скажіть, будь ласка, у вашій родині є більярдисти? Ні. Никита, а скажіть мені, а у вас в сім'ї є більярдисти? Так. А хто саме? Мама. Ваша мама добре грає на більярді? Да. Я знаю, що у Микити мама 33-кратний чемпіон України. Жіночого більярду. Я перепрошую, скільки разів? Це що, ваша мама почала грати з пелюшок? Отже, друзі мої, є для вас завдання на цей раунд. Зараз по черзі. Ви будете показувати один одному якийсь трюк на більярдному столі, якийсь цікавий удар, якусь комбінацію. Ви називаєте цей трюк, показуєте його, а потім ваш суперник повинен його відтворити. Я пропоную, щоб пані Болітко розпочала. Я? Так, перший трюк показуєте ви, ваш удар перший. Никита спостерігатиме за вами і спробує повторити ваш феноменальний удар. Никита мені підказав, говорить, не забудь намілити. Молодець, спасибо большое.
Мне бы хотелось показать удар, который называется клапштос. В чем его фишка? Фишка в том, что биток, то есть шар, по которому я буду ударять своим кием, должен остановиться на месте следующего шара. Окей, давайте подивимося, як вам це вдасться. Он должен остановиться, а красный мы должны забить. Угу. Чистої води клапштос. Никита, я вважаю, що це виклик. Я не знаю, чи коли-небудь до сьогоднішнього дня ви здогадувалися, що існує на більярдному столі клапштос. Це по-другому стоп. Я знаю, що таке клапштос. Ну що ж, давайте тепер ви продемонструйте нам свій клапштос. І... Як на мене, клапштос був виконаний не зовсім чисто, але хто я такий, щоб судити вас? У нас же ж є мегамозок, він сам за всім спостерігає. Добре, Никито, зараз ви маєте продемонструвати якийсь свій трюк, а пані Булітко спробує його повторити. Скажіть, будь ласка, як називається цей трюк, комбінація, удар, який ви зараз продемонструєте? Паровоз. Паровоз? Так. Да. Треба мені попасти сюди. Так. Біток влетить, прихоснеться п'ятерки, залетить десятка. Окей, добре, давайте поглянемо, як вам це вдасться. Є! Вдався вам паровоз. Ну що, пані Булітко, давайте подивимося, як вдасться вам тепер відтворити той самий елемент. Алі! Дуже дякую. Джентльмени, я не знаю, чи цей ритуальний танок допоможе пані Булітко, але знаючи, що слово паровоз для Вікторії не чуже, а знайоме зі студентських років, ми переконані у тому, що все вона зараз зробить правильно. Якщо я вас розочарую, ви будете мене любити. Ви не виконали цей елемент. Пані Булітко, будь ласка, виконайте наступний свій трюк. Що це буде? Давайте я попробую удар 18 века. Як? 18 століття. Удар 18 століття? Попытаюсь бить сзади, для того, чтобы он пятый шар ударился в восьмой и закатился в луз. Окей, прекрасно. Давай! Бу-бу-бу-бу-бу! А название? Боже, який красивий удар 18 століття. Да, почему его так называют? Потому что очень много было зафиксировано вот на картинах удар именно в такой вот позиции. Спасибо, Виктория, за цікавую історичну довідку. А зараз ваш суперник Никита Шляпников спробує відтворити уже зроблене вами, причому вам це вдалося. Ну і... Юлю! Чистасенько! Так, Никита, далі що? Далі буде бриллиант. Никита, я, чесно, не зовсім зрозумів. Тобто зараз склалась така цікава конструкція на зеленому сукні. Що це буде за удар? Як же все має відбутися? Він має попасти в борт, в одиницю і дев'ятку зробити. Для чого тоді тут вся ця конструкція? Щоб просто не все було прямо звідти. А, типу перешкода. Да. Добре, ми бажаємо вам успіху. Вперед.
куда ты бил? Просто, может, ты мені просто почав? Я ще в четвертий борт попав. Ох же ж діамант який, навіть чотири, тобто це багатогранний діамант. Тепер прийдеться сюди і сюди. Молодець! Тепер буде ще сюди треба буде попасти. Вікторія, Вікторія, я переконаний, я переконаний, що такий удар вам під силу. Повертаю вам. Куди сюди, куди сюди? Ви в мене більше вірите, ніж я в себе. Куди сюди? Вот сюда. Может быть, я научусь делать бриллиант. Можно на две попытки? Ні, максимальна тишина, максимальна концентрація. Спроба є тільки одна. А по бітку бить просто? Да. В центр? Это... Так, я центр. Не знаю, я просто... Можеш сложное... вдарити в борщаговку. Это самое сложное попасть. Даю две попытки. Две попытки мне даешь? Да. А Никита-то дал мне две попытки, друзья. Він дав дві, я даю одну. Нехай щастить. Сильнее! Сильнее надо было. Сильнее надо было. Треба було. Ну давай ще одну, давай. Попробуй сюда. Якщо Никита сказав, що він дає дві спроби, я не можу йому заперечувати, адже це його гра. Давай, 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 давай. Никита, спасибо тебе большое! Он меня научил. Ви це все, бачили? Это мой тренер. Ви це бачили? Никита, ти красавчик. Вікторія Булітко, як у хокеї, вийшла один на один і забила буліт. А тепер Вікторія Булітко демонструє свій фінальний, третій трюк. Він називається комбінірований удар. Що має відбутися? Я повинна попасти своїм бітком, по, в даному випадку, по одиниці, і дев'яточка повинна закатитися правою вузою. Я зрозумів. А бітком не хочете ще штани зробити? Перепрошую, перепрошую. Штани битком, що ж я таке верзу? Пані Булітко, просим, дуже важливий момент. Ну, В принципі, трошки не то, але своячка загнала. Да, немножко не так. Вікторія, дякуємо вам. Ви можете бути не те, щоб вільні, але відійти від столу. А той момент, коли ваш суперник буде повторювати ваш комбінований удар. А ну? Ну що, Никита, зараз у вас є можливість показати Булітко, як же ж дійсно робиться цей комбінований удар. І він робиться! Молодець! У мене таке враження, знаєте, що коли Никита зранку прокидається, ну, всі діти прокидаються, батьки кажуть, де зроби зарядку, там, чи почисти зуби, там, якийсь емоціон. Никита зранку прокидається, мама каже, іди зроби 10 комбінованих ударів. Ні-ні-ні. Друже, зараз ваша черга показати фінальний, третій елемент. Розкажіть, будь ласка, як він називається? Мишоловка. А в чому суть? Треба, щоб єдиниця залишила... Це все впало і єдиниця впало. Як мишка забігла і захлопнулась мишоловка, тобто, так? Тобто, битком ви маєте потрапити ось по цій кулі. Да. Вона має зайти всередину трикутника, а трикутник має закрити. Так. Да. Ну що ж. Все. Очень сложний. Зато зайшов. Зате загнав шар у лузу. А у лузі що? Червона калина. Я не вмію. Я сюди целюся. Ти мені можеш сказати, куди мені треба? Ні-ні-ні, друже мій. Друже мій, все, вибачте. Ви вже свою справу зробили. А тепер відійдіть, Вікторія вам покаже, як це робиться. Треба якось розрахувати, правильно? Як розрахувати? Да. Бей зі всієї сили. Пані Булітко! Зараз ваша доля у ваших руках. Можеш, можемо виграти. Ну,
І я констатую той факт, що з таким трюком і ударом, який має назву мишоловка, не справився жоден з наших гравців. Тому мені залишається тільки одне. Просто підійти і показати вам нещастя, як це робиться. О, Боже. Це дуже складно. Треба було дальше. Це не складно. Прошу, дивіться. Справа в тому, що мало хто знає, але я багаторазовий чемпіон вулиці Кармелюка в Збаражі. Давайте вже б'єте. Ай, Боже. Вчеш, нема з ким в люди вийти. Вийшла. Браво! Що мені підказати? Будете себе гарно поводити, я вам ще щось покажу. Можна мені. На цьому ваші баталі, більярдисти, заспокійтеся. Я перепрошую, друзі. Давайте поспілкуємося зараз всі дружно із нашим мега-мозком. Шановний суддя, оцініть, будь ласка, виступ пані Булітко та її юного суперника. Вікторія. Так. Діамант. Маю на увазі другий трюк. Навіть якщо ви виконали його з другої спроби, я її не зараховую. Нікіта, я зараховую вам перший трюк. Трюк 18-го століття вам вдався. Комбінований удар демонструвала Вікторія. Вона його не виконала. А Нікіта мав виконати це третє завдання. І він загнав кулю номер 9. У лузу. Перемога дітей. Yeah! Отже, у восьмому раунді силами Нікіти Шляпнікова команда дітей хоча б трошки, але скорочує відрив від команди зірок. Поки ви там дограєте, я віддаю вам другу за цю гру сферу. Рахунок після восьми раундів 2-6 на користь зірок. Мне очень понравилось вообще играть, вообще окунуться в ту атмосферу. А еще мне очень понравился Никита. Я, конечно, знал, что я выиграю, но я еще давал шанс сопернику. Так хорошо он играет. Он не просто был соперником, он мог мне что-то подсказать. Только надо больше ходить на бильярд. Уже хочу записаться на урок.